Розбиті вікна, зруйновані меблі та понівечені стіни. Так виглядає квартира кропивничанина Олександра Латарцева по вулиці Попова у дев'ятиповерхівці, де 3 місяці тому вибухнув газ. Одна зі стін помешкання чоловіка у першому під'їзді межує з квартирою, де сталася трагедія. Дальніші руйнування, там воно видно, тріщини, все це так і залишається, і ніхто нікому нічого не збирається робити. А вже за тиждень мешканцям першого під'їзду дозволять повертатися до своїх осель. Але поки заселитися у свою квартиру умови не дозволяють, каже чоловік. З 1 червня, як планується заселити сюди людей, моя квартира знаходиться, ну, із усіх квартир під'їзді, знаходиться в такому стані, що тут вона не придатна для житла, по крайній мірі, з 1 червня. Тому що навіть ті стіни, які були відновлені, це, скажімо так, тільки вершина айсберга. Досі не замінили і розбиті шибки. Це вікна, це вони вже тут 2 чи 2,5, напевно, місці стоять. Відразу після вибуху там привезли їх, тут склали, але сказали, що ми їх монтувати не будемо, тому що нас сюди не пускають. Але зараз вже, скажімо, відновлювали роботи, там зі зведення стін зроблені, можна щось монтувати, так вони стоять, ніхто нічого. Скільки це буде продовжуватись, невідомо. Із комунікацією у квартирах першого під'їзду є лише електропостачання. Комунальники налагоджують пуск води, проте старі труби не витримують. Ну, це труба не годить. Нам зараз стіну затопить. Та затопив перший під'їзд, вниз квартиру затопив. На потоп прибігають сусіди з першого поверху. Кажуть, в їхній квартирі так само. Роботи непочатий край. Дивіться, тут треба це все робити. Як в цій кімнаті, так і в тій кімнаті. Підраховували, але ж воно кожного дня ціни підвищуються. Тому, які вони будуть, ці збитки ще невідомо. Оскільки ми ж тут ще навіть нічого не брали, за чого брати. От включили воду, почала з того стояка тікти. Тож поки сусіди підраховують збитки. Та чи отримують компенсацію за пошкодження, не знають. Це таке відшкодування, так. Да. Це все відшкодування. Але це, скажімо, відшкодування таке в лапках умовне. Тим часом у першому під'їзді працюють газівники, проводять підготовчі роботи, аби відновити газопостачання. І на цьому тижні ми проводимо роботи по підключенню першого під'їзду, 36 квартир. Було зроблено поміняний вже будинковий газопровід і також було частково поміняно газові стояки. Плануємо до кінця цього тижня разом з людьми провести інструктаж і безпосередньо пуск газу у перший під'їзд. Та попри поновлення комунікацій, власники цих квартир досі вимушені винаймати житло, тож чекають на завершення розслідування і отримання компенсації. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.